Поїхали. Всім доброго дня. Мене звати Павло. Я працюю в компанії вже більше 3 років. І чим я займаюсь? В основному я працюю на Java проектах. Зараз ми працюємо над проектом з мікросервісами, і іноді нам допомагає в цьому Hazelcast. От сьогоднішнім топіком є Hazelcast. До речі, хтось використовував це в продакшені? Може, просто грався з цим? Так, хтось використовував. А, окей. Чи знайомий голос, ти Петро, а інший хтось з інших команд? Немного, да. Ага, окей. Ну, я не буду заходити дуже глибоко, я зроблю такий оверв'ю і покажу деякі приклади і розповім, де його можна використовувати. Окей, тоді поїхали. В двох словах, Hazelcast – це in-memory data grid, а якщо простіше, це фактично in-memory key value storage, які, до речі, можна також персистити на диск, щоб можна було потім рестартувати наш кластер. І плюс до цього, це не тільки key value storage, Hazelcast дає інші структури даних, які теж distributed, а також всілякі штуки для роботи в кластері, для negotiation і... От, наприклад, кластер лог і всілякі інші штуки для синхронізації, distributed processing і таке інше. Ну, про це я поговорю пізніше. Почну я, мабуть, з історії. Здається, десь в 2004 році автор Hazelcast, от не згадаю його ім'я, його трішки важко виговорити, а ще важче запам'ятати, подивився в сорці Concurrent хешмеп. Ну, його тільки тоді Даглі написав. Я думаю, ви знаєте, що це. І він подумав, в принципі, в Java є звичайні структури даних, такі як хеш, map, list, set, queue та інші. От, в принципі, потім з'явились структури даних, які thread safe, з якими можна працювати конкурентно з багатьох потоків. Він подумав, що було б корисно і досить круто зробити такі структури даних, які будуть ранитися, з якими можна працювати з багатьох JVM-ів. Тобто зробити кластер і зробити такі структури даних, які будуть accessible, які будуть, з якими легко працювати. І основною з голів було це просто от, не придумувати нічого нового, кастомного, а взяти існуючі Java інтерфейси і просто їх розширити. От, наприклад, він взяв concurrent map інтерфейс, він його розширив, додав там нові методи, які властиві там для роботи з distributed структурами даних, і зробив їхню реалізацію. І це означає, що порог входження досить простий, і всі, хто працювали зі джавішними структурами даних, можуть просто працювати так само з Hazelcast структурами даних, а потім, якщо треба щось advanced, то вони можуть використати всілякі нові фічі. Окей, тоді поїхали. Так, я коротенько розповів, що це in-memory data grid. Великим плюсом Hazelcast, що мені дуже подобається, він дуже добре скейлиться, і він скейлиться еластично. Що це означає? Hazelcast, він не так, як більшість інших distributed систем, де є мастери, і там, якщо мастер падає, в нас є там якийсь протокол, по якому ми вибираємо іншого мастера. Тут фактично multi-master, і кожна нода є сама по собі мастером. І можна дуже просто, от, можна, наприклад, у нас є кластер там з 5, з 10 нод, ми просто, що ми можемо зробити, ми можемо просто стартувати нові ноди, або просто робити шатдаун існуючих нодів, і ніяка, і
В принципі, якщо все правильно зробити, не треба міняти конфігурацію. Фактично, ну, це чимось схоже на те, що зараз дає Cassandra. Воно теж Elastically Scalable. Плюс тут є багато видів Discovery. Що це таке Discovery? Це механізм, як ноди в кластері знаходять один одного. Дуже таким зручним, якщо ми десь в своєму локальному дейта-центрі або просто на своїх серверах ранимо кластер, то це Multicast Discovery. У цьому випадку ми просто вказуємо Multicast адрес і порт. Ми даємо буквально одну лінію конфігурації кожній ноді. І ми можемо скейлити наш кластер як завгодно. Більше ніякої конфігурації не треба, вони по мультикасту один одного знайдуть. Також мультикаст не завжди можна використати. Там в деяких місцях він просто disabled. Тому можна використати просто TCP Discovery, що це означає, ми можемо перерахувати як в інших distributed системах, ми можемо передати кожній ноді кілька сід. TCP адрес. Ну, там можна адрес range задавати, range портів, і як тільки вони приконектяться, знайдуть хоч одну Hazelcast ноду, вони там знайдуть весь кластер. Також для AWS Hazelcast може використовувати нативний AWS S2 Discovery. Там просто його треба сконфігурити. Є Discovery для Azure, є SDK, щоб написати свій власний Discovery, тобто використати якісь інші механізми. Тобто навіть є написаний Discovery, який працює за допомогою Евріки, ну, Юріка. Це те, що використовується в Spring Boot Cloud. Окей, тоді зараз я коротенько поговорю про scalability та consistency, а потім ми перейдемо до реальних прикладів. Я коротенько покажу, зроблю коротку презентацію не кожної, а основних структур даних, таке коротеньке демо, щоб ви відчули, як воно працює. Окей, про scalability я вже трошки сказав. Все, що нам треба зробити, це стартувати нові ноди, і наш кластер буде рости. Ноди, вони можуть говорити один з одному вже по TCP. І, в принципі, ну, як Hazelcast документація каже, ми можемо скейлитись до 1000 нодів, але наскільки я розумію, там максимум це сотні нодів з тисячами нодів, я не думаю, що воно буде нормально працювати. Самі розумієте, скейлиться воно лінійно, ну, в теорії. Окей, і от майже всі структури даних в Hazelcast, вони саппортять партішенінг, тобто. Зараз я коротенько розповім про це. По дефолту, коли ми стартуємо наш кластер, ми починаємо з однієї ноди. Скажемо, що в нас є одна структура даних, наприклад, якийсь меп. І цей меп по аналогії з concurrent хешмепу, як хешмеп розділяється на бакети, так ця мепа розділяється на партиції. Ну, знайомий з distributed системами, вони розуміють, що це такі партиції. І всі партиції живуть на одній ноді. Потім, як тільки додається наступна нода, ці партиції діляться пополам, і половина даних йде на одну ноду, половина даних йде на іншу ноду. І також Hazelcast support replication, по дефолту replication factor дорівнює двійці. Це означає, що в нас даних буде вдвічі більше, тобто на сусідніх нодах будуть лежати бекапи, так сказати, наших інших нод. Тобто ми можемо побачити, що в нас половина даних лежить на першій ноді, половина на другій ноді, і в той самий час на першій ноді лежить бекап другої ноди, і на другій ноді лежить бекап першої ноди. І далі, як ми додаємо більше нод, ми знову-таки сплітимо наші партиції і робимо шардінг. Ну, хто знайомий з Касандрою, це дуже, дуже схожа штука. Окей, і в двох словах про консистенцію. Дуже класна штука в Hazelcast – це те, що
консистент, він дає strict consistency. Це означає, що якщо ми щось кудись записали, то ми прочитаємо те, що записали, і навіть якийсь інший процес, якась інша нода ніколи не прочитає дані, старі дані після того, як запис даних вже трапився. Тобто consistency він strict. Це дуже, дуже прикольна штука. Це досягається тим, що дані лежать independent на кожній ноді, і щоб зробити якусь зміну до даних, ми напряму відсилаємо реквест до тої ноди зі змінами, і там зміна відбувається атомарно. На рахунок кап-теореми, то хто знає про кап-теорему, то Hazelcast нам дає availability, коли partitioning happens. Тобто, якщо в нас, наприклад, є кластер з 10 нодів, і в нас якісь не в нас щось трапляється з нетворком, і наш кластер розділяється там на 4 і на 6 нод, то все-таки отут ми жертвуємо консистенції, кластер все рівно працює, і виходить, в нас взагалі буде два кластери. І тобто ці два кластери будуть працювати окремо. Ми, типу, тут стаємо не consistency вже, а available. І от вони будуть працювати окремо. Це така штука називається, якщо хтось знає, split brain syndrome. В деяких NoSQL базах даних це хендлиться тим, що ми кажемо, ні, якщо split brain syndrome трапився, то ми просто кажемо, що весь кластер недоступний. У цьому випадку кластер, в принципі, буде доступний. Просто ми будемо трошки неконсистент, а потім, коли цей network failure resolved, просто кластер змерджиться, і дані з найновішої версії візьмуть, типу, takeover з старій версії. Якось так. Можна, до речі, написати свої policy мерджингу. Окей, це коротенько про consistency. А тепер ми перейдемо до структур даних. До А речі, в когось є можно питання, вопрос? так? Да, по consistency вопрос. Смотрите, речь там стрик consistency. Если мы пишем в одну партицию, да, на одной ноде, нам нужно какое-то время, чтобы реплицировать данные на другие ноды. В это время я читаю с другой ноды, я получу еще старые данные. Вот тут я не понял просто. Запис він синхронний. Ну, тобто ми можемо сказати писати асинхронно, але потім дочекатися, коли запис все-таки прийде. Ну, тобто То есть мы пишем на все ноды. реплікація вона синхронна, вона не асинхронна. То есть мы пишем на все ноды, а потом только отдаем результат, да? Ми не на всі ноди. Тут виходить, реальні дані будуть лежати тільки на якійсь одній ноді. Тобто нам треба записати тільки в оту одну ноду і почекати. Ага. Тут А, не я понял, да. тут Там бэкап лежит на втором Да, ноде, все. до речі, я можу там потім розказати, чим відрізняється Hazelcast від, наприклад, Zookeeper, від Redis, від Infinispe на Ignite і всіляких GridGain, таких схожих штук. Ну, тут виходить, наприклад, якщо в Zookeeper в нас повністю йде реплікейшн, тобто дані, копія даних знаходиться абсолютно на всіх нодах. Якщо в нас 1000 нод, кожна нода має однакові дані. Ну, там просто немає шардінга, то тут шардінг є, у нас от реальні дані, отой кусок буде лежати на якійсь dedicated ноді. Щоб зробити запис, нам треба піти на ту ноду і там зробити запис, і потім це буде синхронна операція, нам треба дочекатись, поки там щось поміняється. А если после записи мы не успели сделать репликацию бэкапа, да, и упала нода, то тогда мы теряем эти данные. Там реплікацію можна настраювати. Реплікація може бути як синхронна, так і асинхронна. Здається, по дефолту вона навіть синхронна. Треба подивитися. Ну, оця штука, вона конфігурується. Ну, тобто можна зробити як завгодно. Окей, спасибо. Окей, добре. А тепер про нарешті щось практичне про структури даних. Так, я почну з такою найрозповсюдженою структур даних, яка нам фактично дає key value storage, це map. Я зроблю такий коротенький приклад. До речі, всім нормально шрифт видно? Я тут в presentation моді. Нормально. Окей, добре, тоді поїхали. Так, це такий простенький application, і ми стартуємо нову ноду. Ну, тут в прикладі я TCP/IP Discovery зробив, я просто указав localhost, і всі ноди, які стартують на localhost, вони знайдуть один одного.
Hazelcast просто перебирає рейндж портів і таким чином шукає інші ноди. Я тут просто стартану нову ноду, я такий зробив фактично цикл від одного до безкінеч... ну, майже безкінечності. І що я буду робити? Я буду чекати. Я отримую мепу, це меп, вона distributed. Я в циклі буду раз в секунду принтити те, що в мене лежить в цій мепі, а потім оновлювати свій ключ. Ключ це буде hey і ім'я ноди. І буду писати counter. І в принципі я маю бачити результат оновлення всіх нод. Ну, тобто я зараз запущу і ви побачите, як це працює. На практиці воно буде зрозуміліше. Так, окей, я запустив першу ноду. Що ми бачимо? У нас є ключ оцієї ноди, і він раз в секунду оновлює значення на hey з каунтером, там hey 10, hey 11. І нода стартанула на оцьому порту. Ми, до речі, можемо робити discovery, ми можемо спитати, а скільки в нас є нод, на яких адресах ці ноди знаходяться, які їх статуси, всякі інше. Тобто в нас є вся метадейта про кластер. Окей, тепер ми стартуємо ще одну ноду. А, до речі, я працюю з Hazelcast як embedded, тобто ми можемо його запускати прямо в application. І от ми побачили, що в нас зараз два мембера. І от ця нода теж побачила, що два мембера. І зараз ми бачимо, що в мепі тепер в нас два елементи під цим ключом і під цим ключом. І всі вони апдейтяться. Тобто ми бачимо апдейти на цій ноді, ми бачимо апдейти на цій. Ну і так можна за... Ой. Можна запускати багато, в принципі, нод. В теорії він скейлиться лінійно. Окей, поки тут запускається, я розкажу взагалі, що це таке за меп. Ну, взагалі, це типовий key-value storage. Якщо ми глянемо на інтерфейс IMAP, то він розширює concurrent map. Це означає, що в нас доступні всі методи, які є в concurrent map. Ну, а також він додає кучу інших методів. Ви можете потім глянути. Ну, ці методи в двох словах, вони дають нам можливість асинхронно працювати. Тобто в concurrent map у нас немає як такої асинхронності, тому що це на одному JVM, і це типу не має сенсу. А тут все рівно, коли ми щось записуємо, то в нас є нетворк-хопи, і тут є якісь latency, то дуже часто, якщо ми пишемо не блокуючи систему, нам треба асинхронний API. Вони, в принципі, дають completable future, ми можемо підписатися там на івент, коли в нас щось закінчиться, а можемо ми, якщо комусь подобається реактивне програмування, просто обернути цей API в той же реактор чи Java RX. Окей, поїхали. Окей, так, цей приклад я закінчую. Є якісь питання по мепі? Окей, добре, тоді поїхали далі. Так, ще кілька прикладів по меп. З такого більш цікавого, це ми просто щось писали і щось читали з меби. Це, в принципі, така стандартна штука, вона не дуже цікава. А от, якщо нам потрібно зробити щось більш advanced, давай скажемо, що нам треба реалізувати на кластері оптимістик блокування. Що це означає? Коротко про оптимістик блокування. От, наприклад, в нас є якийсь рекорд, ми його читаємо на клієнті і давай припустимо, що в нас на рекорді є якась версія. І клієнт може прочитати ці дані з цією версією, потім там через кілька секунд він може там подивитися на ці дані, щось там зробити. І потім, якщо він захоче оновити ці дані, то ми будемо провайдити такий API, що ми йому скажемо, він зможе оновити ці дані, якщо ніхто до нього ще їх не оновлював, тобто якщо версія не помінялась,
Або взагалі просто впасти з ексепшеном і потім прочитати дані знову і повторити цю операцію. Це такий типовий підхід з оптимістик блокування, коли ми пишемо якісь не блокуючі алгоритми без локів, або просто емулюємо якусь транзакцію, або транзакція якась триває дуже довго. От, в принципі. Звук зник. Павло, в тебе звук зник. А, сорі, от можна це реалізувати на Redis з використанням Lua скриптів. Там, наприклад, можна це реалізувати через транзакції в базах даних. От я покажу, як це зробити на Hazelcast. Є тут така класна фіча, як атомарні операції. Тобто, я думаю, всі ви знайомі з такими типами даних, як Atomic Integer, Atomic Reference в Java. Оце дуже схожа штука. Ми зможемо оновити якийсь рекорд в мепі, тільки якщо ми перевіримо, і от оцей блок, compute, ми можемо відіслати на ноду, яка є овнером оцих даних, і зробити от весь блок атомарно, наче він всередині транзакції. Тобто виходить, як буде працювати оптимістик лок. Ми можемо прочитати якісь дані, потім трошки поспати, наприклад, 1 секунду, а потім сказати, я хочу оновити ці дані, якщо якась інша нода їх ще не оновила. Ну, а якщо вона оновила, ми просто в нашому випадку там напишемо warning і нічого, але можна кинути exception. І ось зараз я запущу такий приклад, коли кілька нодів будуть одночасно оновлювати один і той самий ключ, деякі з них зможуть оновити, а деякі будуть падати з помилкою. Ну, типу, їм фактично треба буде робити retry. Так, я запускаю першу ноду. Так, ми бачимо, що updated successfully. Кожен раз версія при апдейті інкрементиться, і ми пишемо якесь нове значення. А от коли ми запустимо ще одну ноду, ми вже будемо optimistic exception отримувати, тому що за цей період часу хтось інший іноді встигає оновити ці дані, і ми просто, типу, якби робимо rollback. От тут видно зі скріна, що іноді ми оновлюємо, а іноді Optimistic Error отримуємо. Так само на перший. Коли contention зростає, само собою, чим зараз запущу я ще одну ноду. Чим вище contention, тим більше ретраїв нам треба зробити. Тобто за допомогою таких атомарних операцій можна реалізувати якісь non-blocking алгоритми без глобальних кластер-локів. Ну, кластер-локи можуть привести до поганого перформанса, якщо ми там одна нода захоплює якісь ресурси, довго тримає. Можно вопрос, да, попутно? А что если перенести слип в этот блок, да, в блок compute, то получается все ноды будут заблокированы на 1 секунду? Как-то так, ну, на чтение этой информации. А ні, вони не будуть заблоковані. Ну, тобто, можна протестити, здається, я думаю, прочитати можна буде, можливо, не можна буде оновити, але в принципі треба глянути на реалізацію. Ну, оцей блок фактично на ноді, яка є овнером оцього ключа. Він має бути атомарний. Ну, скоріше за все, там буде локальний якийсь GVM лок використаний. І, типу, якщо ми в тому локі станемо, то всі інші, які зайдуть в цей апдейт на тій ноді, вони фактично, по ідеї, мають чекати. Але, походу, це дуже погана практика. Ми взагалі не маємо тут блокуватися ніколи. Ну, бо тоді всі, хто захоче апдейт того ключа зробити, вони, скоріше за все, стануть. Читання, мабуть, буде окей, а от write там буде локальний лок. Так, окей, добре, це закриваю.
Поїхали далі. Що ми ще можемо зробити з мепою? В принципі, досить багато. Ми можемо додавати лісенери, тобто ми можемо слухати всі зміни до мепи. Це іноді буває досить корисно. От, наприклад, якщо у нас кілька JVM-ів, і от ми в себе там тримаємо якусь конфігурацію в Hazelcast, іноді нам, коли конфігурація змінюється, нам треба реініціалізацію чогось зробити на якихось нодах. Наприклад, можна той самий логер просто змінити конфігурацію логера, поміняти там з інфо на дебаг. Типу такого. Тобто, якщо ми змінюємо дані в Hazelcast, то всі ноди побачать цю зміну, і вони можуть на цей тригер зробити якісь локальні, змінити свій стейт. І ще можна робити комп'ютінг на мепах, тобто можна фактично запускати map-reduce-джоби або якісь агрегатори на даних в мепі, і потім отримувати цей результат. От я зараз приклад такої штуки покажу. Ну, фактично, це схоже на те, що робить Spark. Тут, до речі, можна це робити через Hazelcast, а є ще окремий продукт Hazelcast Jet, який типу схожий на Spark. І він фактично дає такий же самий functional API для того, щоб ми могли робити distributed computing. Якщо використовувати напряму Hazelcast, то API він трошки такий більш не настільки зручний. Скажу так. Окей, зараз я покажу цей приклад. Приклад з агрегацією. Так, в даному прикладі це просто типовий приклад world count. Тобто ми хочемо порахувати, от, наприклад, у нас є якийсь distributed storage, це такий великий key-value storage, у нас є куча якихось стрінгів, і ми хочемо порахувати frequency кожного слова. І от для цього що треба зробити? Треба викликати aggregate і передати агрегатор на оцю мепу. Оцей агрегатор, це нам треба заекстендити такий абстрактний клас і фактично реалізувати accumulate, combine і aggregate. Що це означає? На кожній ноді в кількох потоках буде викликаний оцей агрегатор, дані будуть агрегуватися, а потім вони будуть мерджитися, ну, комбайнером. І потім спочатку всі результати змержаться на кожній з нод, а потім вони змержаться на всьому кластері. Типу такого я можу запустити цей приклад. Ось результат, який, в принципі, якось так. Ну, ці дані, вони можуть лежати на кластері, тобто вони можуть бути distributed. Окей, тоді поїхали далі. Перейдемо до інших структур даних. Тобто, що у нас з часом? Ага. Така. Дуже корисна структура даних в кластері – це черга. Ну, хто працював з меседжингом, там, з GMS або з Rabbit або з Kafka, вони всі знають, що це таке. Hazelcast нам дає черги та топіки з коробки. Тобто ми можемо стартнути Hazelcast на кожній з наших нод, і нам взагалі не треба ніякого меседж брокера, ніякого Enterprise Bus. Тобто в нас фактично шина буде з коробки. І от багато фреймворків зараз це використовують. От, наприклад, Vertex, він використовує Hazelcast по дефолту, щоб скейлитися, і він використовує топіки та черги, щоб робити RPC-запити. Тобто він фактично побудував microservice-фреймворк поверх Hazelcast. От хочу зробити простенький приклад з чергою. Ми можемо так от створити ноду Hazelcast, витягнути queue і потім використовувати звичайний queue інтерфейс, щоб робити там, наприклад, add, take, pull, poll.
І в моєму прикладі я хочу зробити типовий load balancer. Наприклад, в нас є якась нода, яка буде виступати load balancer, і в нас будуть інші ноди, які будуть консюмером. Load balancer буде розділяти якісь таски і консюмери між консюмерами. І консюмери будуть споживати і просто там, наприклад, процесити якусь таску. Зараз я запущу коротеньке демо. Я запущу два консюмера і фактично один продюсер. Так, і ми бачимо, вони зараз всі заблокувались на take. Вони хочуть вони просять якусь роботу. Так, і я перейду до load balancer. Load balancer буде в циклі просто раз в секунду слати наступну таску. І фактично це буде щось схоже на раунд-робін. Можна там чистий раунд-робін теж реалізувати. Так, і можна сказати, що це в нас load balancer, на нього приходять реквести, і ми пересилаємо їх, а оці ноди по черзі їх підбирають. От ми бачимо, що ця нода 9, 11, 13 взяла, а ця нода 10, 12, 14. Це якщо ми хочемо щось таке кастомне написати, то ми можемо черги використовувати. А якщо ми хочемо робити distributed processing, то тут Hazelcast дає аналог екзекьютор сервісу, який є в Java, але цей екзекьютор сервіс він може використовувати всі JVM, які є в кластері. Тобто він може якусь таку CPU intensive task розділити на багато нод, їх виконати, а потім зібрати результати докупи. Якось так. Плюс оця queue, так як вона distributed і так як в неї є фактично репліки, в неї є бекапи, тобто якщо якісь ноди падають, то Q буде жити. Ну, поки не впаде там якась критична кількість нодів. Тобто вона fault tolerant. Окей, поїхали далі. Ще кілька прикладів. І все. Наступний це топік. Я думаю, ви всі знайомі з топіком. Я реалізував такий простенький приклад пінг-понгу. У нас буде одна нода робити пінг, а інша робити у відповідь понг. Спочатку ми, мабуть, запустимо пінг. Ой, понг. Секунду. Що робить ця нода? Вона слухає всі пінг-меседжі, а потім, якщо вона ловить пінг, вона паблишить понг на інший топік. Так, це в нас. Тепер запустимо цю. До речі, тайм-аути можна зменшити. Тобто можна, ноди можуть стартувати швидше, але в продакшені це не good. Так, от ми, в принципі, бачимо, що ну, процес пішов. Вони грають один з одним. Якось так, тільки get a message. Ага, окей. Оце я, мабуть, просто мав понг паблішити, тоді воно було краще. Ми побачили пінг-понг. Зараз пінг-пінг, то я зробив помилку невелику. Окей, ну, це не важливо. Окей, добре, поїхали далі. Це були топіки. До речі, в Hazelcast можна зробити reliable topic, тобто це такий аналог, як ми в JMS або в Rabbit. Ми можемо, наприклад, робити persistent topic, щоб він зберігався на диск. Якщо тоді щось падає, то ми могли з диску прочитати
те, що нам не прийшло. А от тут вся інформація про топік, вона лежить в рінгбуфері, а рінгбуфер, він дистриб'ютед по всьому кластеру, і там ми можемо, наприклад, на нього дуже високий рівень фактор реплікації поставити, і ми ніколи не втратимо жоден меседж. В принципі, така дуже advanced штука, якщо нам важливо не втрачати меседжі. Так, і в нас залишилось others, а в others це приклад локу. Hazelcast нам дає можливість отримати distributed lock. Фактично це просто... секунду. Lock extended, звичайний джавішний lock, і ми можемо використовувати його так, як ми звикли. Але він cluster-wide. В цьому прикладі, що ми будемо робити, ми... ми будемо захоплювати на кілька секунд якийсь lock, робити якусь роботу, і ми кажемо, що тільки одна нода в цей час може робити цю роботу, а інші ноди, які підійдуть до цього лока, вони просто заблокуються. До речі, можна використовувати як блокінг, так нон-блокінг варіант. Тобто можна зробити try lock, можна там... є можливість, до речі, додавати ще лісенери і дізнатися, коли лок був релізд. Окей, тоді запускаю приклад. Окей, поки ми запустили першу ноду, ми бачили, що вона весь час захоплює монітор, і вона робить якусь роботу, і знову захоплює, і робить якусь роботу. Окей, а тепер, коли ми запустимо наступну ноду, ми побачимо, що тепер ноди іноді чекають. Зараз ця нода працювала, тепер вона чекає, поки ця працює, і як тільки ця закінчить, ця починає працювати. Ну, чим більше нод ми додамо, тим вище буде contention, і тим частіше вони будуть чекати. Ці потоки будуть заблоковані. До речі, якщо нода помирає, то вона відпускає цей лок. Ми, до речі, можемо слухати... типу підписатись до всіх discovery notification, тобто ми можемо визначити, коли якась нода приджойнилась до кластеру, коли якась нода померла. І, наприклад, якщо якась нода робила якусь important роботу, і нам треба, щоб вона доробила, ми можемо там, якщо вона посередині померла, ми можемо зробити цю роботу, ну, тобто повторити цю роботу, але з використанням іншої ноди. До речі, що дуже класне про Hazelcast, це його дуже просто стартувати, і це, мабуть, одна з єдиних штук в такому distributed програмуванні, коли ви можете писати юніт-тести дуже просто. Тобто ви можете змоделювати будь-який фейловер, ви можете в юніт-тесті запустити там десяток нод, змоделювати абсолютно будь-яку ситуацію, подивитися, що буде. З іншими штуками, які дуже часто раняться не на JVM, це набагато складніше. Тобто юніт-тест ми не напишемо, доводиться писати інтегрейшн-тест. Якщо це окремі процеси, то треба якось якісь робити хуки, які будуть вбивати ці процеси. Вони там не завжди вбиваються. І коротше, протестувати автоматично майже нереально, і доводиться, типу, фейловер тест. Тестити мануально, і це, типу, це дуже нудно. Окей, зараз подивлюсь, чи в мене щось залишилося ще. Так, в принципі, це майже все, і ще про Discovery. Ось приклад, як я конфігурив TCP. Я просто створюю нову конфігурацію Hazelcast, я вказав localhost. І, в принципі, всі ноди, які на localhost, вони будуть джойнитися. Це такий, це хорошо для тестів, але для продакшена це буде зовсім по-іншому. Ось приклад
мультикасту. Мы просто вказываем мультикаст адресу і потім всі ноди один одного знайдуть по цьому мультикасту. І ось приклад AWS. Ну, я поки закоментив. Я не можу його показати в демо, бо це треба AWS аккаунт з усіма ключами. Ну, тобто, це треба, щоб там запускалося. Окей, в принципі, це все, що я хотів розповісти. Якісь питання? Ну, я вот бы хотел спросить, а вы какую-то тулзу используете для мониторинга Hazelcast, или вообще, то есть они есть, или они платные, или как, и, ну, что вы используете? Не слышно, если что. О, сорі, у мене знов кнопка нажалась. Є моніторинг тул від Hazelcast. Можна його використовувати. Просто Hazelcast ноди, вони будуть експозати GMX порти. Це тулза, там такий досить гарний UI, буде показувати все, що відбувається з Hazelcast кластером. Можна прямо зайти, подивитися, що там задані лежать з цієї тулзи. Також можна самому це зробити, приконектитися по GMX порту і подивитися всі MBN, які там експозиться Hazelcast, якось так. До речі, Hazelcast, ну, це є ще така фіча, дуже цікава, але це не в Community Edition. Hazelcast може сторити дані off-heap, тобто якщо даних дуже-дуже багато, то можна використовувати цю фічу. Тоді даних в heap поміщається раза в два більше і немає GC pause. Ще таке невелике питання. А у вас на проєкті вже був Hazelcast, коли серф почав з ним працювати? Чи ви якби запропонували це solution? А ми десь рік тому почали писати раніше, а в нас вже майже рік в продакшені Hazelcast. Так, Hazelcast раніше не було, в нас був InfiniSpan. Це така дуже схожа штука. Це такий аналог Hazelcast, але він реалізований JBoss-ом. В принципі, там трохи менше фіч, API він трошки не такий зручний, там, наприклад, немає out of the box нормальних локів, там доводилось самому distributed локи писати. До речі, таска дуже нетривіальна, там, щоб це все протестити, щоб воно все точно працювало, це типу займало там по пару тижнів, щоб написати нормальний distributed lock, а які тут є з коробки. І мінус InfiniSpan, що він чомусь він падав весь час. Ну, тобто якісь там помилки були дуже дивні. Тобто ти там працюєш, кластер працює, все нормально, все круто, і раз він починає сипатися. А коли якісь ноди покидають кластер, то це взагалі трагедія, просто от весь кластер чомусь реагував іноді дуже погано. Там, наприклад, якщо та нода щось тримала, то ребалансинг нормально не проходив, і там на інших нодах почали там з'являтися якісь помилки. От з Hazelcast там такого нема. Ну, тобто він якось хендлить це краще. Ну, тобто, ми в свій час хотіли використовувати ще Zookeeper, але він нам не сильно підійшов. Нам треба було шардінг, Zookeeper шардінг не дає. Плюс Zookeeper, там, якщо хтось працював з Zookeeper API, навіть не напряму, навіть з куратором, то він такий там, от починаєш робити, там, от тільки ти написав пару ліній, ти там спотикаєшся на 10 граблів, весь час летять ексепшени, ну потім само собою ти гуглиш, розумієш, а я щось зробив не так, ну коротше там API не дуже, не такий зрозумілий, як тут. Ще ми з Redis-ом хотіли працювати, але там у нас теж з Redis-ом не сильно вийшло. Ну, тобто, Redis, в принципі, нам підходив, але він чомусь не підійшов там овнерам продукту. Зрозуміло. Ну, з Hazelcast-ом набагато простіше працювати, ніж з Redis-ом, але дуже-дуже великий плюс Redis-а, який є мінусом Hazelcast-а, ну це в нашому кейсі, що в Redis-а є persistent storage нормальний, тобто ми запускаємо там ноди Redis-а, і вони якби, ми можемо рестартувати кластер, ми ні про що не думаємо, вони там на диск все сториться. В Hazelcast-і, Hazelcast він in memory, тут на диск нічого по дефолту не сториться, але в принципі є такий опшн, ми підключаємо централізовану
централізований сторідж. Тобто, фактично, коли ми в Hazelcast щось пишемо, це все бекапиться в базу даних, а потім, якщо нам треба рестартувати прям от весь кластер, то перші ноди, які будуть підніматись, вони нагріються з цієї бази, вони витягнуть всі дані при старті. Якось так. Але це, типу, є мінус, бо доводиться ще одного гравця, типу, якийсь сторідж використовувати, плюс одна технологія.